Моє вітання, це програма «Громадський контроль», і ми сьогодні будемо спілкуватися із гостею, пані Галиною Лобудою, це начальниця управління єврорегіональної співпраці Закарпатської ОВА. Мої вітання. Доброго дня. Ну, про що ми ще можемо говорити в Закарпатті? Звичайно, про те, як ми тримаємо фронт співпраці з партнерами, як ми допомагаємо знаходити все необхідне для України і робити це так, щоб було вигідно всім сторонам. Це, я думаю, дар Божий закарпатців. Тому давайте пригадаємо з вами, як все починалося в умовах війни. Ми знаємо, що співпраці в нас ніколи не припинялися, це наше завдання, але в умовах війни все було дуже посилено, з'явилися нові партнери. І от про це будемо з вами обов'язково сьогодні детальніше говорити. Переносимося на 2 роки назад, можливо, пригадаєте перші дні війни. І як взагалі ваші робочі дні проходили? Та перші дні, звичайно, були шоковими для нас всіх. Я прокинулась о 5 годині ранку з повідомлень в Фейсбуці. Маю таку практику, як міжнарод, так, що в університеті вчили, що починає свій день з того, що перечитую новини. Так. Новини були невтішні, навіть шокуючі. Звичайно, це, якщо робочий день починається о 8 годині, то тут ми були вже, я була тут пів-сьома або 7 година ранку. Що стосується Закарпаття, то в силу нашого геополітичного положення маємо сусідство з 4 країнами, регіонами, з якими у нас вже давня дружба, давнє партнерство. А з перших днів війни це дипломатичні представництва цих країн, які знаходяться на території Закарпатської області, були першими, хто відреагували на ті події, які сталися. Це були масово організовані пункти для прийому людей, які втікали від війни і втікали від вибухів, тому що це були такі хаотичні масові рухи на територію безпечних регіонів Закарпаття, в силу того, що, дякувати Боже, знаходиться далеко від нашого найбільш злого ворога-сусіда Росії, стало одним із тих регіонів безпечних, куди, власне, вони могли рухатися. І плюс тут кордон, і люди масово почали виїжджати на територію інших держав шукати прихистку. Власне, ці країни сприяли тому, щоб в нас безперервно надходила гуманітарна допомога. Організовувалися пункти на кордонах, от прямо на кордонах організовувалися пункти обігріву, тому що це лютий місяць, це березень, це холодно, це мороз. Матері втікали з маленькими дітьми, втікали часто навіть не маючи з собою валізи. Були організовані пункти і обігріву, і харчування першого, допомагали перетинати кордон. У нас відразу ми на телефонах, на дзвінках, ми тут цілодобово перебували. Я перший тиждень я ночувала тут. Тобто ми не могли собі, совість не дозволяла просто йти додому, коли такий жах відбувається в країні, просто піти додому і залишити просто на призволяще. По країнах нас так як посилилась існуюча співпраця з нашими країнами, регіонами, так у нас з'явилось дуже багато нових друзів. Нових старих, скажімо так. Так? Тому що співпраця в нас активно відбувалася і до воєнний час, і у мирний час, і згадаємо, і період ковіду теж нелегкий, так само було багато допомоги надано. Але в період війни ми знайшли і посилили дружбу з іншими нашими країнами. Зокрема, в нас дуже тісна співпраця зав'язала зараз із федеральною землею Бургенланд. Хоча в нас 2022 році була підписана угода з ними. Угу. Перепідписана. Перед війною? Так. У період війни. У період війни. Так. 2022 рік. Так, це вже був перший рік війни. Так, Це було кінець весни, так, з Бургенландом, хоча перша угода з ними була підписана ще в 97-му році. Але зараз вони, Австрія так само активно включилася, і це був регіон, який
з яким зараз продовжується тісна співпраця абсолютно в різних сферах. Це і гуманітарна допомога, як на період війни, так і зараз продовжується співпраця в сфері залучення інвестицій. І це і економіка, і сільське господарство. У нас департамент економіки підготував каталог проєктних пропозицій, де зібрали найбільш такі вагомі для області. Проєкти, да, які було запропоновано. Бургенланд, так? І я пам'ятаю, це перші півроку війни, і в нас вже вони на кордоні, коли їхав губернатор, тобто він їхав не сам, з ним їхала велика делегація пожежних автомобілів, вони були наповнені медичними засобами, медичними препаратами першої необхідності на фронті. Це були спорядження для пожежників, так, і вони, кожен їх візит супроводжувався наданням такої важливої допомоги. Так, тому що це були спеціальні автомобілі, які потім ми передавали в ті регіони, де найбільш потрібно було оперативно. Де вони мобільні, їх можна було легко відправляти на схід далі. Плюс ми з вами говорили так само, я пам'ятаю, що дітки туди їздять на оздоровлення, саме діти військовослужбовців, так? Так. Взагалі, питання відпочинку дітей – це така тема, де не оминула, напевно, ні одна країна, до кого ми звернулися безпосередньо про таку допомогу. Бургенланд, зокрема. У нас відпочивали там діти військовослужбовців, зокрема, і нашої 128-ї бригади. Це були діти із Запоріжжя, із Херсону, от коли сталася трагедія з Каховської ГЕС, так. Тоді знову шок, коли сидиш, здається, ну куди гірше, а виявлялося, що кожного разу є ще гірше. І коли були ризики і небезпека в Запоріжжі щодо підриву атомної станції, знову ж таки було зібрана велика кількість діток, і їх направляли і в Бургенланд. Угорщина прийняла дуже багато дітей, переселенців, і військовослужбовців, цивільних людей, тому що на реабілітацію психологічну. З дітьми займалися, з дітьми працювали. Це був не просто відпочинок, це була реабілітація. Угорщина прийняла багато, Польща прийняла, Румунія дуже багато діток наших так само прийняла. Знову ж таки, це завдяки і нашим дипломатичним представництвам, і завдяки також грантовим нашим програмам. Прото це окремо ще розповім, тому що це великий блок, про що варто говорити, про що варто розказати. Так, це дітки були. Взагалом, якщо говорити про те, як багато в нас стало партнерів, їх дійсно дуже багато. А всі вони ефективні і з усіма співпраця продовжується. Але ми всі люди, ми розуміємо, час іде, війна триває. Чи не виснажується це наших партнерів, як ви бачите? Чи не припиняється ця допомога, співпраця? Звичайно, перший період – це був адреналін, це були зібрані допомоги з усього світу, це були і наші дипломатичні представництва. Мені телефонували, так, до речі, так, перший тиждень війни, перші два тижні війни не було розуміння, хто що робить. Робили всі і все, всю роботу. Так? Нам телефонували, наші телефони були на сайтах адміністрації, в інтернеті, Фейсбук, Телеграм. Люди телефонували, це були просто цивільні. От я пам'ятаю, один із перших дзвінків, це був дзвінок із Данії, вони мене знайшли якось через Фейсбук, через мого однокурсника, і каже, що от ми просто громадяни, які зібрали там деякі речі, хочемо передати. Ну, це був перший період війни, це були перші дні, адреналін, коли всі активно збирали, долучалися, шукали потреби, готували інформацію, те, що нам необхідно, що найбільш потребує фронт, що найбільш потребують військові, що найбільш потребує цивільні. І не потрібно забувати, що Закарпаття прийняло величезну кількість внутрішньопереміщених осіб, їх так само треба було їм допомагати, утримувати. Зокрема, багато було і в Совине гніздо, пам'ятаєте, так, інші пункти. У мене однокурсники, родичі збиралися, ми додому людей брали, просто розуміли ситуацію і надавали їм можливість заночувати або просто прийняти душ.
Але допомога рано чи пізно, ми розуміємо, так, що нам потрібно жити, вчитись далі з цим, і нам потрібно шукати можливостей, залучати інвестиції для того, щоб ми могли власний бізнес і власні підприємства розвивати на території області, самі себе забезпечувати. Так, і зараз допомога більше перепрофілюється на таку більше залучені інвестиції, обмін досвідом. Все-таки ми рухаємося до Європейського Союзу, і ми щиро віримо. Це більш довгострокова співпраця, так, яка дає нам базу, яка дає нам підґрунтя для того, щоб тримати надійно тил, бути таким економічним фронтом, який би зміг утримувати далі. Тому що економіка, розвиток економіки – це є податки. Податки – це і утримання наших хлопців. Так, але тим не менш допомога продовжується. І знаєте, ми впевнені, що якщо, наприклад, продзвонити з проханням, що ти шукаємо такі-то речі, то включаються і допомагають. Просто зараз ми дивимося на це трошечки глобальніше. Війна нас багато чого навчила, а просто чекати і просити, щось просити, це вже так не працює. Коли ти вже готуєш якийсь проект або готуєш якийсь об'єкт на перебудову, наприклад, як у нас зараз в області, активно впроваджується проєкт 4.5.0 з реконструкції колишнього пологового будинку в реабілітаційний центр для військових. Це вже зовсім інша інвестиція. Тут справді потрібна допомога, оскільки це центр, який зможе допомагати і військовим, і цивільним, тим паче, знову ж таки, повертаємося. Це Закарпаття – безпечний регіон, війна триває, і це довгострокова перспектива, як ви кажете, довгостроковий проєкт. От інвестиція – це загалом, знаєте, такий знак віри. Віри в Україну. Якщо люди вкладають інвестиції, інвестуються в наш розвиток, вони в нас вірять. Бачимо, що справді ця співпраця проводиться дуже. І грантові проєкти, вони постійно були. Але зараз, як журналіст вам скажу, в умовах війни, чим далі, тим більше ми це висвітлюємо, знімаємо. Навіть їдучи у Рахівський район, Тячівський, в будь-яке село, в школу чи щось таке, ти бачиш якийсь наслідок грантового проєкту, грантової співпраці. Це для нас дуже гарний стиль. Це для нас дуже гарна можливість. Наскільки зараз ми її активно використовуємо і загалом які, можливо, масштабні проєкти реалізовуємо? Гранти – це не просто залучення інвестицій, це не просто додаткові кошти в бюджет, це наша інтеграція до Європейського Союзу, оскільки Закарпаття в силу свого такого близького в силу того, що має кордон з Європейським Союзом, з одною країною, у нас є можливість брати участь у грантах Європейського Союзу в рамках програми Європейського інструменту сусідства і партнерства. Це ті, хто пишуть гранти, дуже добре знають цю ситуацію. Це програма Interreg Next. Закарпаття приймає участь у трьох таких програмах. Це перша – це Польща-Україна. Це друга програма – це Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, де залучені і інші області, крім Закарпатської області, наші західні регіони, і це є Румунія, Україна. Це великі грантові програми, які надають можливість реалізовувати навіть найбільш таку неймовірну ідею, а тим паче зараз, у військовий стан, коли фінансування обмежене, коли зараз усі потреби бюджетні, фінансові, вони в першу чергу спрямовуються на утримання наших хлопців, на утримання Збройних сил України, відповідно оборонних питань. А от якраз ці програми дають можливість залучати кошти у сферу, зокрема, це охорона здоров'я, це захист навколишнього середовища, це є соціальні проекти, освітні, культурні, туристичні і тому подібне. Що стосується якраз таки перших конкурсів, тому що, по-перше, ми ведемо зараз дуже активну просвітницьку діяльність, ми розказуємо громадам, розказуємо нашим громадським організаціям про те, що пишіть гранти, залучайте кошти, тому що це можливість для громади залучити кошти з Європейського Союзу на ті речі, де не вистачає коштів із місцевих бюджетів.
Ми проводили і семінари, тому що в кожній програмі є свої бренч-офіси, є проєктні менеджери, які допомагають, які десь навчають, які пояснюють, як шукати партнера. Оскільки це є проєкти транскордонні, то обов'язково він повинен мати якогось транскордонного партнера. І знову ж таки, це країни наші найближчі сусіди. І плюс це звичайно, це великі інвестиції в громаду. Наприклад, просто зараз іще активними є конкурси в рамках найбільшої програми. Це Гускрова. До 14 березня триває прийом заявок на великі проекти, де можна отримати грант від 2,5 мільйонів до 6 мільйонів євро. Це на всіх партнерів. Угу. Тобто частка цього гранту безпосередньо йде на цей проєкт до Закарпатської області. Зараз тривають обробка цих проєктних заявок, це відбувається перевірка цих грантових проєктів, відбувається незалежними експертами. Зараз триває їх адміністративна оцінка, але вже завершився один із пріоритетів – це охорона здоров'я. В рамках Польщі-Україна, так, ми були в Польщі, були в Варшаві, приймали участь у голосуванні за ці проекти, і нам дуже потішно, і ми дуже щасливі, що Закарпатська область могла отримати грант для 4 проектів, і вдалося залучити в область близько 4 мільйонів євро. Так, це тільки частка так для Закарпатської області, і насправді це ті потреби, які нам зараз найбільш необхідні. Це є наші лікарні, це є обласна лікарня, це є дитяча лікарня, це є Хуська лікарня. І один проєкт із управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій. Так. І в рамках якраз за ці грантові кошти можна купити дороговартісне обладнання. Воно справді дуже дороговартісне, і плюс можна і буде можливість в лікарні реконструювати якісь певні приміщення, операційні, закупити ще якісь додаткові обладнання. Так, і такі самі, в принципі, проекти можна реалізовувати в інших програмах. Просто треба, ми їх активно агітуємо, що, будь ласка, долучайтеся. Тим треба просто зайнятися. Тим треба просто зайнятися. Так. Ну, хоча ці проекти, ці грантові програми, це вже не перший рік. Так. Так, вони у нас вже десь третій чи четвертий кол такий, от, тому що програма діє 7-8 років. І у нас якраз зараз така можливість в період війни залучити, податися на грант, а така можливість наступна буде не скоро, через 7-8 років. Тому агітуємо активно долучатися. Можливостями треба користуватися. Можливостями користуватися, навчатися, оскільки це, окрім того, що інвестиція, це ще величезний обмін досвідом. Звичайно. Це кожен проєкт передбачає в собі софт-заходи, м'які заходи, які відбуваються обмін навчанням. Якщо це сфера охорони здоров'я, то лікарі їздять на навчання один до одного. Якщо це сфера освіти, то відповідно вчителі, студенти, школярі можуть так само їздити. Відвідати іншу країну, подивитися, які звичаї і культура там, обмінятися досвідом нашої культури. І застосовувати ці практики потім в подальшому. Обов'язково. І в нас, так, так. Ну і плюс це сфера туризму, це сфера культури, оскільки це так само є ментальна, психологічна, психічна реабілітація. Наш Закарпатський край – це просто золото, це просто величезне поле роботи, де можна реалізовувати. У нас прекрасні Карпатські гори, я сама піший турист. Як тільки випадає можливість, ну, взимку я не дуже, да? Я більш люблю теплу погоду, але я сама люблю пройтися 15, 20, 30 кілометрів по вершинах наших по Чорногорі чи по Боржавському хребту і просто насолоджуватися краєвидами, а це можна доповнити, реалізувати в рамках якогось грантового проєкту, організувати якісь будиночки, прокласти якісь туристичні маршрути, організувати якісь додаткові заходи, реабілітаційні, з мінеральними водами, відновлювальними, різними процедурами. І це все можна зробити, якраз подавшись на один із таких
грантових проєктів. Ну, я думаю, що в Закарпатті люди максимально креативні, цікаві, розумні. І от всіма тими багатствами, якими нас земля наділила, потрібно користуватися, потрібно обмінюватися досвідом. Тому що навіть наші партнери, я думаю, коли приїжджають до Закарпаття, вони в шоці, як тут класно, відверто кажучи. Так. Ну і дивіться, в нас на календарі вже 27 лютого. Ми подолали 2 роки війни. Попереду в нас наступний етап. От, як ви говорили, було на початку все на адреналіні, зараз це на витривалості, на мужності. І от, можливо, на цей рік, 2024, вже у вас є якісь напрацювання, вже ви знаєте, хто з партнерів, що, які ідеї подає, підтримує ідеї і як, якось, чим Закарпаття буде жити? Ну, взагалі, міжнародні відносини, проекти наші – це є довгострокова перспектива. І ми, наша основна зараз задача – посилювати ті проекти, які вже почали. Це є продовжувати роботу з грантами, активно залучати, оскільки в нас іще й тривають конкурси, ще будуть оголошені в кінці року грантові конкурси. Плануються оголошуватися конкурси і наступні роки. Я вам просто покажу свій блокнот, він списаний вже у мене десь там, не знаю, до квітня місяця, тобто вже я вже знаю, що розплановано, що задумано. У нас планується і укладання угод із новими регіонами, партнерами. Можу так привідкрити завісу. Так, один із найближчих наших таких контактів – це буде Федеральна земля Тіроль, з якими ми познайомились нещодавно, завдяки також нашими дипломатичними представництвами України в Австрії. У нас заплановано до укладання угода, у нас вже є певні напрацювання, вони були у нас в гостях. Вони були вражені красою гір, оскільки Тіроль – це гірська місцевість. І я їм показувала фотографії, ну, вони, правда, приїжджали, це була така зимня погода, але вони пообіцяли, їм пообіцяли просто, щоб показати нашу Чорногору. Насправді, дуже схожі регіони, ми знайшли багато спільного. У нас вже готова угода до підписання, от вже найближчими днями, я сподіваюся, вона буде підписана. І це сфера медична, це охорона здоров'я, домовились про співпрацю і обмін досвідом, домовились про співпрацю у сфері освіти. Ми так само показували наш Ужгородський національний університет, їм дуже сподобалося нас. Навіть консул провів лекцію для студентів, вони були дуже захоплені, знаєте, така методика, ходити там по аудиторії, спілкування вільне. Європейська така. Були в захваті, я сама сиділа, не хочу в університет повернутися. І це сфера сільського господарства. Це наше вівчарство, тваринництво. Так, ми плануємо так само налагоджувати співпрацю в цій сфері. Вони нам розкажуть про свій досвід, ми їм показували наші фермерства, господарства, які у нас є, зацікавилися і, сподіваємось, далі будемо тримати зв'язок з ними. Дякую гарно вам за те, що розповіли нам, трошки навіть секретів розповіли. І наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте. Хотіло б, звичайно, побажати триматися, ми всі молодці. Ми всі дуже мужні, ми показали всьому світу, що боротися потрібно і боротися до останнього. І є друзі, яким можна довіряти, які готові підтримати в найбільш важку хвилину. Тому мужності, стійкості, витривалості, віри головне, вірити, триматися і все буде 4-5-0. Йдемо до перемоги. Так. Дякую вам дуже гарно. Дякуємо глядачам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Обов'язково побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!